Слово запрошую Михайла Імперова. Велелюдно сьогодні було на Замковій площі обласного центру. У півдні, просто під стінами резиденції князя Люберта, відбувалася презентація програми політичної партії «Об'єднання «Самопоміч». Як поліпшити стан справ в економіці, культури, медицини, соціальній сфері, аграрному секторі, журналістам і просто небайдужим містянам, котрі завітали на захід, розповідали члени команди цієї політичної сили. Молоді, амбітні. Їх, до речі, намагатиметься пройти у ради різних рівнів, аж 170. Ми свідомі того, що змінити життя можливо лише сповідуючи та поширюючи ідеологію самопомочі. Це досить прості слова. Бути собою, співпрацювати з іншими і допомагати своїми ближньому. Християнські цінності для нас не є пустим звуком. Це наш світогляд. Для цього потрібно залучати і шукати якісних, активних людей, що поділяють ці принципи і готові втілювати їх у життя. Чотири міські, три районні та Волинська обласна рада сподіваються в самопомічі незабаром поповняться професійними юристами, медиками, освітянами, військовими, волонтерами, кандидатури котрих були обговорені публічно. Це 112 чоловіків, 58 жінок. Тобто з гендерною квотою в самопомічі все гаразд. У нас були громадські активісти, які працювали з нами віддавна, але були моменти, коли ми бачили, що в нас є такий деякий кадровий голод, особливо там, що стосувалося освіти, медицини. Ми запрошували цих людей, ми визначалися з командою, хто це міг би бути, хто міг би бути схожим на самопоміч, можна так навіть сказати. І люди дуже довго вагалися. Багато з людей не хотіли приймати це рішення, тому що це дійсно відповідальність, і вони підходили до цього свідомо. І напевно, саме через це довго ми підбирали людей, які могли би бути кандидатами. Як зазначила Юлія Вусенко, головна цементуюча риса усіх – готовність без остраху брати відповідальність на себе, бути локомотивом, який сам чи до кращого та тягне за собою інших. Більше 10 років олігархи, які сидять у Верховній Раді, не хотіли змінити нічого в законодавчому полі для того, щоб селяни об'єдналися. На велике наше щастя, за 10 років нашої боротьби цього року в липні місяці надали статус в податковому кодексі, в законодавчому полі, статус неприбуткових сільгоскоперативів. Що таке? У нас пряма дорога, я знаю, як вести селян, я обіцяю, якщо ми прийдемо командою самопомічі, ми будемо робити не просто пілотні, а по всіх районах, нічого не видумуючи. Якщо це зона, де хороші ліси, гриби, ягоди, будемо робити, значить, ягідні кооперативи, де багато молока і корів, молочні кооперативи. Я знаю, як захистити селян. З гуртовністю бажання допомогти, кажуть кандидати у депутати, ось те, що здавна гуртувало українців, а ще віра у Бога і власні сили. Сповідуючи ці принципи, і надалі політсила вже незабаром презентуватиме громаді план стратегічного розвитку Луцька і Волині загалом. Є бажання в інвесторів вкладати кошти в нашу українську економіку. Просто для цього потрібно визначити так звані правила гри. Одним з ключових завдань у блоці економічних завдань стоїть саме створення робочих місць, збереження існуючих і створення нових робочих місць. А перші кроки влади, як довідалися журналісти, представники об'єднання самопомічі будуть наступними. Кадрове перезавантаження чиновницького апарату та сприяння активності громади. Для одного болить те, що в нього тече дах, в іншого проблема з медициною. Тому я не можу вам сказати, що наша команда йде для того, щоб зосередитися на тому, щоб робити ямковий ремонт якогось дорожнього покриття в якомусь дворі, або лікувати конкретно певне захворювання в області. Ми йдемо для того, аби робити системні зміни, а системні зміни можливі лише тоді, коли ми зможемо впливати на кадрову політику в нашому місті і на території нашої області і дати можливість дійсно професіоналам фахово робити свою справу.